Уряд проводить ці складні переговори. Є шанс, що вже ближчим часом буде підписаний меморандум з Міжнародним валютним фондом. І виклик для українського парламенту, наскільки спроможна Верховна Рада буде взяти на себе відповідальність за підписання і реалізацію цього меморандуму разом із українським урядом і з президентом України. Повторюю, від цього буде прямо залежати питання стабілізації курсу і економічної стабілізації в Україні, оскільки фактично це сьогодні для країни єдина можливість отримати міжнародну фінансову допомогу, а в умовах війни це є величезною потребою. Що стосується реформ, абсолютно правий Юрій Віталійович, сьогодні уряд робить все можливе для того, аби мобілізувати внутрішні ресурси. І законопроект 1839 тут є достатньо важливим, оскільки це законопроект, який стосується захисту майнових прав акціонерів, зокрема майнових прав української держави. Це та сама 50+1, і тут український уряд вносить пропозиції, як захистити права держави в акціонерних товариствах з тим, аби максимально мобілізувати внутрішні ресурси до державного бюджету України. Ну і законопроект 0949 – це теж достатньо реформаторський законопроект, який дозволяє зменшити корупцію у системі державних закупівель, зробити їх максимально публічними.